Святослав Окарчук, лідер гурту «Океано Ельзи», зараз з нами на прямому зв'язку. Святославе, перед тим, як я задам вам запитання, оперативна інформація Львівської військової державної адміністрації. Зараз відбувається кібератака на сайт Львівської державної військової адміністрації. Він зараз не працює, і у Львівській військовій адміністрації зазначають, щоб зараз ніхто не зважав на різного роду повідомлення, які можуть з'являтися на цьому сайті, адже це можуть бути фейки. Пане Святослав, доброго вечора вам бажаю. Ми хоча розуміємо, що геть він добрий, не добрий. Він умовно, але тим не менше доброго вечора. Будемо триматися і старатись бути людьми. Вас голос і ваша думка, її чують не лише в Україні, її чують, ми сподіваємося, і у Російській Федерації, її чують у Європі. Про що ви подумали, коли дізналися оцю жахливу інформацію про дитячу лікарню у Маріуполі, яку цинічно обстріляли? І що ви хочете сказати тим людям, які це зробили? Ви знаєте, я, на жаль, не здивувався. Мені було болісно і мені було гірко, мені було страшно за те, що життя невинних дітей і дорослих обірвалося. Але, на жаль, я не здивувався. Тому що ті речі, які творить Російська Федерація протягом останніх 2 тижнів, увійдуть в історію, в підручник історії з прикладів звірства, рівних яким не було в 21 сторіччі, і які можуть зрівнятися з тим, що творив Гітлер в 20 сторіччі. І дуже прикро і сумно, що ще не всі в світі до кінця зрозуміли це, і рішучість підтримки України, безумовно, є велика, але, на жаль, вона ще й не є такою, щоб ми могли всі разом зупинити цього безумного тирана, який фактично хоче війти в історію зі знаком мінус, знищивши долі і життя мільйонів людей. От. Тому прощення цим людям не буде ні в пеклі, ні на землі. Я думаю, що не близький той час, коли всі відповідальні за ці страшні злочини будуть відповідати і в людському суді, і в Божому суді. Руський корабель, іди нахуй. Дозволимо собі це сказати. Ви зараз сидите в такій футболці, сьогодні ви були... Мені подарували цю футболку щойно сьогодні одеські волонтери, до яких я приїхав. А ви знаєте, ну, краще й не скажеш, ніж сказали наші моряки на острові Зміїни. Цей жорсткий, брутальний, вульгарний мем вже об'єднав всю Україну і весь світ. І іншого такий агресор, який вбиває наших дітей безкарних, який розстрілює в гумконвоях, які сам же ж нібито створює цинічно наших людей, краще і не скажеш. Тому тут нема що коментувати. Цислав, ви, можна про це сміливо говорити, відчуваєте нерв цієї війни особисто, тому що після ще одного брутального обстрілу центральної площі проспекту Свободи у Харкові, ви буквально чи того самого дня, чи наступного дня записали відео. Сьогодні ми вас бачили у Миколаєві, і ми чуємо, що саме зараз відбуваються атаки на Миколаїв, і сьогодні навіть обстріли були. Яким є нерв цієї обстріли? Яким є нерв цієї війни? Там постійно йдуть обстріли. Сьогодні на блокпосту Миколаєва, який героїчно тримають наші хлопці, я вперше побачив касетну бомбу, я побачив, як вона розривається. Це заборонена конвенцією, всіма конвенціями Женевської конвенції бомба, яка є, це є злочин проти людяності, її підривати. Але тим не менше російські солдати, російські генерали не віддають накази це робити. Знаєте, ця війна породила дуже багато важливих речей. В мені персонально вона збудила ненависть. Я ніколи в житті за свої 46 років не відчував ні до кого ненависті. У мене були різні почуття негативні, як і у всіх нас. Але ненависть, я вважав, що вона занадто сильне і брудне, брутальне почуття, щоб його пускати в свою душу. Але Путін і його посіпаки зробили неможливо і зародили ненависть не тільки в моїй душі, я думаю, в душах мільйонів українців. Єдиний спосіб цю ненависть вигнати з свого серця – це виграти цю війну, виграти її так, щоб Україна нарешті раз і назавжди звільнилась від цього гніту. А я без перебільшення хочу сказати, я про це думаю не один день і не одну ніч, оскільки спати теж приходиться мало. Я вважаю, що вперше за 300 років, можливо, з часів Богдана Хмельницького, українського народу, української нації з'явилися справді шанс на те, щоб стати вільним в повному відношенні цього слова.
На жаль, ми платимо за це велику ціну, але і життя людей безцінні, але, можливо, історія так склалася, що ми змушені заплатити цю ціну, щоб нарешті стати вільними. Тому зараз наша задача – тримати удар, відстояти свою незалежність і будь за що вигнати російського окупанта з своєї землі. Дякую, Святослав. Дозволю вам на завершення нашої бесіди майже процитувати ваш витвір, один з «Ми не здамося без бою». Слава Україні! Я процитую свій інший вислів, якщо можна. Він не менш актуальний, але все-таки більш надихаючий. «Все буде добре для кожного з нас, все буде добре, настане наш час». Я в це вірю і всім українцям бажаю витримки, і перемога буде за нами.